Los cascotes aún humean. Los servicios municipales atienden lo más urgente. El objetivo del misil era un centro de reclutamiento ucraniano en la ciudad de Kryvyi Rog, en el sur del país. Los habitantes del edificio abatido intentan recuperar algo. Тут живет мой племянник. Я приехал помогать. Квартира разрушена. Ничего не осталось. Они успели убежать в укрытие. Como todos los ucranianos en estos 4 años de guerra, los periodistas locales han aprendido a distinguir lo que cae del cielo. Pero la atención a veces se relaja. На жаль, це дуже погано з безпекової ситуації. Люди вже звикли, вони думають, якщо там не летить біля них цьому районі, або, наприклад, якщо це шахета, не ракета, люди якось намагаються не ховатися, тому що обійде їх. En este mismo barrio se han abatido otros 2 objetivos, una mina y una central térmica. Justo al lado, en el Palacio de la Cultura Saksagán, se han acostumbrado a sustituir enseguida los cristales reventados por tablones de madera. Su directora nos lleva al refugio, Ukritia, palabra que se ve escrita por todas partes. Сюди, як намазано медом, летять постійно шахеди. Вчора був прильот, сьогоднішній прильот. Така ситуація дуже жахлива. Слава Богу, ми з теплом, зі світлом. El invierno de 2026 está siendo durísimo en Ucrania, con temperaturas excepcionalmente bajas, y la red eléctrica está en el punto de mira de los bombardeos rusos. En Kiev llegan a los 25 bajo cero y hay barrios enteros sin luz ni calefacción. En algunos pisos la temperatura alcanza los 10 grados bajo cero. Los habitantes saben muy bien cuáles son los objetivos preferidos de los rusos: centrales, fábricas y empresas de sectores estratégicos, es decir, la defensa del país. A menudo las estaciones de metro sirven de refugio a los habitantes de los edificios más expuestos. También aquí, tras 4 años de bombardeos, ya es costumbre. Además, este invierno las personas también bajan para protegerse del frío. Hay a quien esto le recuerda un videojuego de origen ucraniano, Metro 2033, que narra la vida subterránea en una ciudad devastada por un ataque nuclear. En Kiev, la distopía se ha convertido en realidad. Метро – це один із прям таких центральних моментів, скоріш за все. Комунікацію тут можна вистроїти, тут є, в принципі, все, що потрібно для життя на деякий час. Los ucranianos se han acostumbrado a pasar gran parte de sus días y noches bajo tierra. ¿Cómo lo viven? ¿Con qué ánimo se sobreponen? El paisaje urbano de las zonas más amenazadas está ahora salpicado de refugios de hormigón, que fabrica una empresa ucraniana. El modelo se llama Hobbit House, en referencia a los personajes de Tolkien que viven en casas excavadas en la tierra. Julia es la directora de marketing de esta empresa, que tiene pedidos a rebosar. Якщо я за себе кажу, я розуміла, що це не на 2-3 тижні точно. Що розуміла, що на 4 роки ми теж, може рік. І коли це закінчиться, ми теж не розуміємо. Тому, власне, в тебе вибір такий: або протистояти цьому всьому, і заганяти себе в якийсь глухий кут, або вже змиритися і якось жити. Або виїжджати і будувати своє життя десь інде. Тобто тут варіантів не так багато, насправді. Al menos la niebla permite un respiro. Así los drones apenas ven. Para protegerse de ellos están estos kilómetros de redes que cubren la carretera que lleva a Jersón, ciudad al sur, situada a orillas del Dnieper.
Al otro lado del río está el ejército ruso. Es imposible acceder a los barrios más expuestos. Los periodistas son especialmente vulnerables a los ataques. Такое нам устроили. Жизнь. 3 года назад они ж не бомбили так. Это сейчас просто решили нас стереть с лица земли, да и все. Бережіть себе, гарного дня. Hace 3 años, en Jersón se vivía la euforia de la liberación, el 11 de noviembre de 2022. El ejército ruso se retiraba tras 254 días de ocupación. Cuando el presidente Zelensky fue a celebrar esta victoria simbólica para Ucrania, declaró que era el principio del fin de la guerra. A fecha de febrero de 2026, Jersón sigue siendo ucraniana, pero es una ciudad fantasma. El edificio de la administración ha quedado destruido, las avenidas están desiertas, solo se ven algunas figuras espectrales. La poca vida que queda en Jersón transcurre en los sótanos. Este de aquí ha sido acondicionado por el ayuntamiento con ayuda humanitaria proveniente del extranjero. Julia e Ihor son los responsables de este refugio, que acoge a todas las generaciones. La organización también cuenta con una ambulancia que conducen los jóvenes Andriy y Mitro. Зараз щогодину, щохвилину над нами літають дрони. Тобто ми можемо їхати, їх бачити, а дрони не вибирають цілі, вони просто бачать, що хтось є. Тому надзвичайно страшно із-за дронової атаки. Сафарі, якби багато знімали. Да. Дистанційне мінування теж. Да, і дистанційне майнування. От хлопці вчора їхали з простору, дзвонять і кажуть, не їдьте, тому що район автовокзалу заміновано. Вони просто з дронів викидують лепістки, міні оці, і змінують територію міста Херсона. С каждым роком все гірше и гірше. Мы, когда на скорой ездим, дроны начинают все больше по городу, ездить, летать, и становится сильно небезпечно. Jersón es la ciudad del mundo con el mayor número de ataques de dron contra civiles. Solo en la semana del 2 de febrero de 2026 se lanzaron 2.150 drones sobre la región y se destruyeron cerca de 2.000. І ми налаштовуємось на позитиві, чекаючи перемогу в таких гарних просторах. A lo largo del día, en el centro se desarrollan varias actividades. Esta mañana, Ihor imparte un curso de primeros auxilios para representantes de distintos barrios de la ciudad. Є масивна кровотеча, чітко місця я не бачу, тому маю накласти максимально високо ось, так? І простори насамперед вони виконують 2 функції. Перша функція – це безпекова, коли люди можуть в небезпечній ситуації сюди спуститися і перебувати. Да? А друге – це знову ж таки процес соціалізації. Тобто людям важливо почути один одного, зрозуміти, виговоритись. Те, чого, на жаль, вони на сьогодні не мають. Бо ми не можемо, як раніше, ходити на якісь концерти, на якісь вечори, ходити в кінотеатри, просто зібратись десь. Ciudadanos cada vez más aislados que sobreviven en medio del peligro. Procedente del barrio de Ostrov, el más peligroso, Olena es una de las 240 personas que se han quedado allí, de las 10.000 que vivían allí anteriormente. Ella se empeña en conservar flores alrededor de su edificio. Покажу вам літо. Навіть наша військова адміністрація, коли приїхала, вони кажуть, ми у шоці. Ми в шоці, коли бачимо таку війну, таке все. Ще ніхто не хоче, оце воно, оце наше сховище. У нас фільтри води німецькі стоять. Бай-бай. До побачення. Все? Скажу, щасливо, не все добре буде. Це добре. Дякую за науку. Мало за що. Це добре. En Jersón, el silencio solo se ve interrumpido por el sonido de la artillería que resuena a pocos kilómetros. Entre los edificios ya no se oye a niños jugando.
Los colegios están cerrados, las clases se hacen online y los pocos niños que aún quedan pasan el día en los sótanos. En esta sala hacen deporte y justo al lado juega la pequeña Solomía con Irina, cuidadora infantil. Весною вони ходили в дворах, сиділи на лавочках, на качелях каталися в дворах, де є оборудовання для дітей, площадки. От. А так зараз, якщо дронів багато, то, звісно, таке от приміщення то важливіше, що вони в захищеному приміщенні. Не вистачає сонечка, да, Соломійка? Щоб гратися на вулиці з дітками, да, на велосипедах, на роликах кататися, так? На роликах? На роликах. У меня только есть роликовые коньки. Ну, клас. Ти б хотіла на них кататися на вулиці, так, під сонечком? Ну, да. Так. Situada a unos 50 kilómetros de Jersón, la ciudad de Nikolayev está menos expuesta a los drones. En 2022 las fuerzas rusas no llegaron a entrar allí, pero muchas personas huyeron de la ciudad sitiada. Hoy hay menos presión militar y la población vuelve a superar los 400.000 habitantes. Uno de los retos de las autoridades ucranianas es conseguir volver a una vida casi normal. Pero los cortes de electricidad siguen siendo frecuentes y el agua del grifo aún no es potable. Andriy Zichenko trabaja para la administración municipal, además de representar a una ONG dedicada a la educación. Повернути дітей для того, щоб вони відчувалися щасливими вдома. Aquí los colegios ya no están cerrados, pero para poder retomar las clases los centros deben disponer de un refugio. Por motivos de seguridad no podemos filmar la fachada ni revelar la ubicación de este colegio, al que llegamos en plena alerta. Це може траплятися дуже часто, а зараз весь персонал закладу повинен спуститися в укриття, і ви теж. Це відпрацьована процедура, тому що це безпека. 7, 8. Los niños bajan todos en orden, como en una coreografía muy ensayada. Це були перші рази, коли ми це проігрували і робили це. А зараз наші діти знають, що таке тривога. Наші діти знають, що таке війна. І тому для них уже не треба грати в театр. Театр був перший, другий раз. Те, що ви зараз побачите, це фактично де-факто стандарт підземної школи, один з найкращих в Україні. Tras más de 3 años de clases online, la vuelta a las aulas el pasado septiembre fue una victoria. Todo está nuevo y muy bien organizado. A cada clase le corresponde un color que los niños llevan en la muñeca. En caso de evacuación, deben seguir la línea de ese mismo color. Для нас, хто живе зараз в Миколаєві, саме головне правило – не ставити життя на паузу. Треба жити. Треба жити, треба гратися з дітьми. І нам, як педагогам, саме головне зробити так, щоб діти не помітили, що іде війна. Щоб у дітей не забирають дитинство. Mientras en las clases de infantil y primaria todo transcurre hoy con normalidad, en las de secundaria y bachillerato hay un problema con la luz. Incluso a oscuras, es impresionante presenciar su sed de aprender y la resiliencia que muestran. Mientras tanto, en la superficie, las aulas están vacías. Sin embargo, Antonina, la directora del colegio, opina que hay que aguantar por quienes están luchando, como su hijo, que está en el frente.
вибір учителя – це, мабуть, вибір на все життя. Бути поряд із тими, кого ти любиш, кого ти хочеш навчити, кого ти хочеш зробити справжніми людьми. Ну, а на сьогодні це актуально, це справжніми українцями. Це хотілося б, звичайно, донести до всіх, і до дітей, і до батьків, до кожного члена нашої громади. El presidente Zelensky acaba de facilitar la cifra de 55.000 soldados ucranianos caídos en 4 años de guerra, sin contar los desaparecidos. Sumando los heridos, se calcula que Ucrania ha perdido un total de 500.000 soldados. El ejército también se ha instalado bajo tierra. Para verlo, partimos hacia el frente, a algún lugar en dirección al Donbass, cuya ubicación también debemos mantener en secreto. El oficial de prensa de la 5ª Brigada de Asalto nos sube a una ambulancia provista de un inhibidor de drones. Circulamos a toda velocidad por carreteras heladas, acercándonos a la línea de frente. Debemos bajar e ir corriendo hacia la entrada de esta trinchera. Aquí hallamos todo un mundo subterráneo, lo que llaman punto de estabilización, a donde traen a los heridos del frente cercano. Так, Юрій Васильович, чолом вам. Ми вас тут прийдемо, заберемо. Підлетіли, ви вскочили і ви вийшли. І поїхали. Скажіть, будь ласка, куди можна кидати броніки і каски? Ми поїхали. Як вони закінчать, тоді наберуть, ми прийдемо, заберемо. Я крові привіз 6 пакетів. Сергій дзвонив, що до завтра. Este lugar lo dirige un médico, Osmak, una fuerza de la naturaleza que ya fue prisionero de los rusos en 2014 y que pasa días y días aquí abajo. Ось стоїть бойлер. Ось туалет. Ось ще один умивальник. Тобто все є, рушнички є, серветки є, все, що тобі треба. Тобто все повністю автономне, все перенесено під землю. Так. Тобто це все закривається. Це рахується протишокова палата. Зазвичай нас попереджають хвилин за 15-20, тобто тут всі столи обігріваються. Можеш прикласти руку, тут відчувається, що воно дуже тепленьке. Апарат ШВЛ, кардіомонітор пацієнта, кисневі концентратори для підігрівання розчинів і крові. Acaban de llegar 2 soldados que han quedado aturdidos por la onda expansiva de una explosión. Так, два легких. Тобто тут у нас ділянка, де ми їх роздягаємо і перевзуваємо. Так, ви пам'ятаєте, да, що без облич, без нічого. Каби ударили біля логістичного шляху і трошки хлопців приглушило. Ми їх зараз оглянемо, в принципі, відпустимо швидше за все, якщо там немає ніяких таких критичних пошкоджень. Ну, це просто як так. Заїхали, ми їх продіагностуємо і відпустимо з Богом. Comienza la batería de pruebas. 131. Сатурація 100. А з коліном які проблеми? Турнікет лежить. Трошки глибше подихати дуже. Incluso le hacen una radiografía para comprobar que el dolor que siente el soldado no responde a nada grave. En caso de herida seria, se evacúan a la retaguardia. Справа. La capacidad de estos hombres y mujeres para vivir aquí, bajo tierra, ya dice mucho sobre el ánimo de los soldados ucranianos. Osmak se niega a hablar de cansancio. Habla de ira y desde este subsuelo hace un llamamiento a los europeos. Я не впевнений, що у вас вийде так само. Але я дуже б хотів бути впевненим в тому, що нас підтримують міцні союзники, які здатні в разі необхідності дати будь-якому загарбнику по щам. Бо навіть коли закінчиться ця війна, ми будемо підтримувати Європу в будь-якому випадку. Але поки ми підійдемо, нам би теж хотілося бачити, що Європа зможе дати по щам будь-якому москалю.
Declaraciones y actos que mantienen la confianza de los ucranianos en su capacidad de resistir y de servir de ejemplo para esa Europa que anhelan más que nunca. Hasta Kharkov, segunda ciudad del país y una de las más expuestas, a pesar de estar muy cerca de la frontera rusa, no ha sido tomada por el derrotismo. Y para que los civiles no se sientan solos y desamparados, la radio sigue siendo un elemento fundamental. Слухай найкращу незалежну українську музику на радіо Накипіло. Los estudios de la emisora Nakipilo abandonaron un edificio donde estaban demasiado expuestos para instalarse en un sótano. Накипіло – це той стан, коли ти втомився від чогось, і от тобі обридло, ти настільки втомився від того, що відбувається, що ти хочеш говорити про це, ти хочеш сперечатися, ти хочеш висловити достатньо імпульсивно свою думку. El programa de esta noche se llama Public Talk. En un país democrático como Ucrania se plantean la cuestión del ánimo de los civiles en este invierno de 2026. Як довготривалий стрес і холод знижують наше критичне мислення, енергетична криза в Україні, як вистояти і не впасти в цю яму паніки. Сьогодні будемо говорити про виснаження, холод і стрес, про те, як вони викривляють наше сприйняття інформації, чому панічні настрої в такі часи ширяться швидше, і як ми можемо цьому протистояти. Public Talk. La resistencia de los ucranianos también pasa por la cultura. En el inmenso teatro de la ópera de Kharkov se actúa por última vez en su gran escenario el 23 de febrero de 2022, la víspera de la invasión rusa. Desde entonces la sala está vacía y su director abatido. І тим паче, що ця зала буде пустою 4 майже роки, і це дійсно це для нас дуже прикро. І кожен раз, коли я приходжу з цієї зали, я відчуваю такий біль і таку втому. Хочеться як можна скоріше повернутися до неї. Entre tanto, la ópera también ha acondicionado su sótano. Un antiguo almacén de escenografía se ha convertido en el principal escenario de la ciudad. Allí se prepara el espectáculo de esta tarde, una ópera bufa de Rossini, El contrato de matrimonio. Para los actores y músicos que se han quedado en Kharkov, actuar bajo tierra ya forma parte de la vida cotidiana. Спочатку, може, було трохи дивно, але зараз вже звикли. Це нормально в наших умовах. Людям треба відвлікатися від всього. Вони повинні бути морально. Скажіть, будь ласка, ви йдете в укриття чи на оперу? На оперу. Cuatro años de guerra, y quizás sean más. Durante mucho tiempo, estas generaciones de ucranianos conservarán el recuerdo de esta época de su vida, en que su resistencia y su existencia tenían lugar bajo tierra.